Коньяк Азнаді. Сила лева в тобі. Україні треба протриматися півроку, щоб на фронті стало легше. Але є умова, пише про це видання Sky News. Наразі Україна потребує великої кількості озброєння. Дякуємо, ми помітили. Адже велика війна потребує завжди такої кількості озброєння, що ніколи не можна сказати достатньо. В цьому житті взагалі мало чого видається достатнім. Так от озброєння на такій повномасштабній війні, яка триває на загал 11-й рік, з них повномасштабних вже більше 2, треба завжди багато зброї. Британський військовий аналітик Майкл Кларк вважає, що Україні треба протриматися півроку у протистоянні з Росією, щоб переломити ситуацію на полі бою, яка поки складається на користь окупантів. Це станеться за умови, якщо союзники, зокрема США, постачатимуть зброю для ЗСУ. Таку відповідь експерт дав на питання від одного з читачів Sky News, який цікавився, скільки часу знадобиться для того, щоб будь-яка допомога змогла змінити перебіг бойових дій. Кларк зазначив, що російські війська починають наступати по всій лінії фронту. Зі своєї сторони скажемо Кларку, що вони і не припиняли ці наступальні дії. В росіян немає сил для великого стратегічного наступу, але вони, схоже, вважають, що Україна може зламатися, якщо їм вдасться дотиснути її влітку. Оскільки українцям доводиться відступати в основному через брак боєприпасів, загарбники можуть мати рацію, зазначив аналітик. Він додав, що для ЗСУ терміново треба 155-мм артилерійські снаряди, танкові боєприпаси, ракети для батарей протиповітряної оборони, загалом 6 чи 7 зенітно-ракетних комплексів «Петріот» і набої для стрілецької зброї. Якби Захід, зокрема США, постачав їх, то все це могло б бути на фронті менш ніж за 10 днів. Тоді Україна протримається до кінця цього року. Кларк припустив, що зростання російських втрат змусило б усі сторони мислити по-новому, що пішло би на користь Києву, навіть якщо війна продовжиться і в наступному році. Мета України – протриматися в бою ще 6 місяців. Після цього ситуація може покращитися, підсумував аналітик, бо вона дійсно непроста. Російські окупаційні війська намагаються прорватися обхідними маршрутами на околиці міста Часів Яр у Донецькій області. Про це повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Назар Волошин. На Бахмутському напрямку неодноразово фіксували спроби окупантів прорватися різними обхідними маршрутами на околиці міста Часів Яр. Цю спробу російської армії наші захисники успішно відбили. Під час штурмів Часового Яру російські війська використовують маломобільні багі. На них окупанти заїжджають по 2-3 людини, закидають когось зі стрільців в окопи, далі повертаються, щоб знову закинути малі штурмові групи. При цьому ворог намагається зводити штурмові групи, але не закріплюючись на позиціях. І щоб зменшити кількість санітарних втрат, вони заводять свої групи без закріплення на позиціях. На східних околицях Часового Яру точаться жорстокі бої. Збройні сили України тримають позиції, хоча окупанти тиснуть шаленими м'ясними штурмами, не рахуючись із втратами. Як розповів в інтерв'ю виданню «Фокус» військовий аналітик та співзасновник проєкту «Діпстейт» Роман Погорілий, найбільше силам оборони заважає російська авіація, також, звісно, нестача ППО. Через нестачу ППО ворог почувається в небі безкарно, обстрілюючи наші позиції. Загарбники намагаються закріпитись на кожному кроці, посадка за посадкою. Міноборони РФ підігнало на цю ділянку багато живої сили та підкріплення. Основною проблемою зараз є не снаряди, а саме нестача засобів ППО від західних партнерів. Сподіваюсь, що найближчим часом ситуація зміниться, адже йдуть відповідні процеси, тому що всі бачать, як ворог безкарно скидає авіаційні бомби.